Добрий вечір. В ефірі програма «Вечір». Вечірні Чернігів. Ми працюємо, як завжди, в прямому ефірі. Також долучайтеся до нашої прямої трансляції на сторінці Facebook. І сьогодні будемо говорити, як приєднатися до газових мереж. За даними дослідження Центру Розумкова, проведеного у минулому році, лише 0,7% опитаних українців стикалися з перериванням газопостачання. І ще 3,2% мали такі випадки час від часу. Це свідчить про те, що газ є найстабільнішим та найнадійнішим джерелом енергії. Споживачі обирають саме газ, бо він найзручніший та найекологічніший. А з огляду на значне зростання вартості електроенергії, частина споживачів теж приймає рішення перейти на використання газу в побуті. І для підігріву води, і для опалення. Сьогодні ми дізнаємось, як це зробити, газифікувати свою оселю. Про це нам розкажуть директор з капітального будівництва акціонерного товариства «Чернігівгаз» Сергій Дорошенко та начальниця клієнтського простору 104.ua Алла Леоненко. Отже, вітаю вас, панове, в нашій студії. Нарешті я все вимовила. Сподіваюся, що все правильно. І для початку розкажіть нам, наскільки часто зараз люди обирають і надають перевагу саме газу. Добрий вечір. Я хочу зразу сказати, що до клієнтського простору 104 надходять багато заяв на газифікацію як приватних будинків, так і великих комунально-побутових об'єктів. Я наведу декілька прикладів. В минулому році ми газифікували 20 об'єктів багатоповерхових будинків, більше 300 об'єктів житлово-приватних будівель, 15 промислових об'єктів загальною потужністю 7 тисяч метрів кубічних на годину. Серед них це такі, як асфальтно-бетонний завод в місті Прилуки, ряд сушарних комплексів в Ніжинському, Прилуцькому, Куликівському, Менському районі. Всього ми зробили 380 приєднань до газової мережі. Це серед них 127 стандартних приєднань та 253 нестандартних приєднань. Я хочу навести декілька прикладів газифікації великих об'єктів. Це сушарний комплекс в Менському районі, який власники довгий час не могли газифікувати. В минулому році ми заключили відповідний договір і газифікували цей об'єкт. Я хочу наголосити, що загальна протяжність підвідного газопроводу склала 3,5 кілометра. Ми також газифікували безпосередньо і зробили внутрішню газифікацію, встановили відповідне обладнання, це газорегуляторний пункт та вузол обліку газу. Також один із прикладів – це газифікація асфальтно-бетонного заводу в місті Прилуки. Ми розпочали його газифікувати приблизно на тому етапі, коли він почав будуватися. Ми закінчили наші роботи у відповідні терміни, і вже в минулому році він працював на повну потужність. Також ми газифікували 333 приватних будинка. Хочу сказати, що кожен із будинків один на одного не схожий, тому ми підходили індивідуально кожному такому об'єкту, як по проєктуванню газових мереж, так і відповідно до будівельних робіт. Тобто, наскільки я правильно вас зрозуміла, пан Сергій, тобто газифікувати можна будь-який об'єкт, неважливо який. Дійсно, газифікувати можна будь-який об'єкт. Разом з тим є маленьке «но». Це відстань від діючого газопроводу до об'єкту газифікації. А так, можливо, газифікувати будь-який об'єкт. По терміну, скільки на ці роботи йде часу? Давайте так. Що стосується термінів. Кожен із термінів погоджується безпосередньо з замовником. Ми можемо казати про стандартні приєднання і нестандартні. Якщо ми говоримо про стандартне приєднання, до речі, ці терміни чітко прописані в кодексі газорозподільних систем. Стандартне приєднання, газифікація такого об'єкта, стандартне приєднання – на стандартне приєднання дається до 3 місяців. Взагалі, що таке стандартне приєднання і нестандартне приєднання? І чим вони відрізняються? Стандартне приєднання – це газифікація об'єкта замовника потужністю до 16 метрів кубічних за годину та відстанню між
точкою надання потужності до межі участка замовника в міській забудові до 10 метрів, а в сільській місцевості до 25 метрів. Відповідно, нестандартне приєднання – це приєднання, коли об'єкт замовника складає потужність більше 16 метрів кубічних на годину, а відстань від точки надання потужності до межі участка замовника складають в міській місцевості до 10 метрів, а в сільській місцевості більше 25 метрів. Я ще хочу сказати, що взагалі таке точка надання потужності. Угу. Це діючий газопровід, який на законних підставах або експлуатується оператором ГРМ, або знаходиться в його власності. І до, від цієї точки, від цього газопроводу до місця будівництва безпосередньо самого об'єкта замовника. Зрозуміло. Якщо я вирішила, що хочу все ж таки провести газ, так? І планую, власне кажучи, збудувати фабрику чи завод, ну це такі мрії, знаєте, рожеві для мене, але все одно, тобто, які мої перші кроки з приводу газифікації? Куди я маю звертатися, що я маю робити? Я розповім. Да, будь ласка, поняла. Перші кроки починаються з нашого клієнтського простору, найближчого до вас. Незалежно від того, де ви плануєте проводити газифікацію, адже клієнтський простір обслуговує клієнтів АТ «Чернівгазу». На даний момент можна або зателефонувати і отримати консультацію стосовно переліку документів, яких вам необхідно зібрати, або звернутися безпосередньо до клієнтського простору. З 9 березня планується окрема телефонна лінія, яка буде безпосередньо надавати консультацію з реконструкції, підбору обладнання, будівництва системи газопостачання. Це номер телефону 067-244-96-57, або іншу інформацію можна отримати на контакт-центрі. Зараз ми плануємо нову послугу, персональний менеджер, який буде супроводжувати клієнта, починаючи з подачі документу, підбору документів, а також підберуть відповідне обладнання, яке необхідно, і безпосередньо вже до пуску газу. Так ось, для фізичної особи, яка безпосередньо хоче провести газифікацію, їй необхідно написати заяву, опитувальний лист, вона може це скачати на сайті АТ «Чернівгаз» або отримати в клієнтському просторі, до неї додати необхідно паспорт, код, правовстановлюючі документи на будинок або землю, а також паспортні дані газового обладнання, які вони вже придбали, якщо вони придбали дане обладнання. Але ми не рекомендуємо самостійно заздалегідь купувати газове обладнання, оскільки необхідно прорахувати правильну потужність для цього обладнання, і є певні дії в плані того, що це або воно взагалі не підійде, даний котел, або воно буде неефективне. Для юридичних осіб або фізичних осіб-підприємець також необхідна заява, опитувальний лист. Завдяки персональному менеджеру буде заповнена та надана допомога даному клієнту. Таким чином, після того, як клієнт подає весь перелік документів, на протязі 10 робочих днів оператор ГРМ відповідно до документів та опитувального листа визначає тип приєднання замовника та надає клієнту певний пакет документів. Це дозвіл на приєднання, проєкт договору на приєднання до газової системи, технічні умови приєднання та відповідні рахунки. І тепер наступне питання. З чого взагалі складається у вас процес газифікації? Які саме послуги до нього входять? Пане Сергію, можливо, ви розкажете нам про це? Так. Давайте я розкажу етапи газифікації. Насамперед, замовник повинен визначитись з яке обладнання, яке буде установлено на його об'єкті для газифікації, яка його потужність. Також наступний етап, він повинен отримати технічні умови. Угу. Далі виконати, заключити договір
з підрядною організацією на виконання проєктно-кошторисної документації. Далі наступний етап – це виконання будівельно-монтажних робіт, після цього введення в експлуатацію зазначеного об'єкта і безпосередньо пуск газу на об'єкт замовника. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день АТ «Чернігівгаз», працівники АТ «Чернігівгаза» надають повний спектр послуг, розпочинаючи від надання консультації замовнику газифікації щодо вибору конкретного обладнання, його встановлення відповідно до державних будівельних норм, розробки проєктно-кошторисної документації, закупки відповідного обладнання і матеріалу, також виконання будівельно-монтажних робіт, введення в експлуатацію зазначеного об'єкту і безпосередньо пуску газу. Тобто замовник повинен звернутися до офісу клієнтського простору 104UA і заключити відповідний договір на виконання тих чи інших робіт. Після отримання оплати по цьому договору АТ «Чернігівгаз» готовий виконати роботи у терміни, які узгоджені безпосередньо з цим замовником. Що стосується оплати? Яка саме оплата? Якщо це стосується стандартного приєднання, то це приєднання, оплата за це приєднання визначено регулятором НКРЕКП. Вона стандартна практично для всіх. Вона знаходиться в межах 14 300 гривень. Якщо це стосується нестандартного приєднання, то це підхід до кожного виду робіт окремо. Тобто окремо до проєкту кошторисної документації і окремо до виконання самих будівельно-монтажних робіт по газифікації. Тобто в ході газифікації, давайте так поговоримо, що лягає на плечі, скажімо, самого споживача, тобто мене, якщо я хочу газифікувати, і що, за що відповідає оператор ГРН? Якщо технічними умовами визначено, що це стандартне приєднання, то споживач заключає один єдиний договір на виконання всіх робіт і, в частності, оператор ГРМ АТ «Чернігівгаз» виконує повний спектр робот. Розпочинається від розробки проєкту кошторисної документації, закупки матеріалів обладнання відповідного, виконання будівельно-монтажних робіт, а також пуску газу безпосередньо на об'єкт замовника. Якщо це нестандартне приєднання, то суб'єкт господарювання, який заключає договір, він заключає декілька угод. Тобто окремо заключає угоду на проєктно-кошторисні робіти зі своєю ціною, а також заключає відповідний договір на виконання будівельних робіт, окрему угоду. Зрозуміло. Ну, в принципі, для тих людей, які стикаються вперше з усіма всіми нюансами, скажімо так, для них може бути це страшно, тому що це зібрати купу документів, здається, туди побігти, сюди побігти. Вони, ну, тобто вони не знають, за що братися. Наскільки це реально страшно, можете нам розказати? І як з цим всім розібратися і скласти в розумі? Як я вже сказав, клієнту, замовнику, потрібно звернутися до клієнтського сервісу, до клієнтського простору 104UA, який, до речі, знаходиться як в місті Чернігові, так і практично в кожному районі Чернігівської області. І персональний менеджер повинен надати йому консультацію, які йому потрібно зібрати документи для оформлення договору на виконання робіт. Тобто персональний менеджер – це як провідник такий є. Так. Він з самого початку береться за вас і до самого кінця. Супроводжує кожний етап будівництва, кожний етап газифікації його об'єкта. Тобто нічого страшного з цим немає. Ви приходите і вам допомагають розібратися з цим питанням. Так. Причому інформує про кожні кроки, які вже пройшли їхні документи. Зрозуміло. Зворотній зв'язок. Зрозуміло. Я вам дуже вдячна за нашу з вами розмову сьогоднішню. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам вдячних клієнтів. І кажу, що буду запрошувати вас обов'язково знову.